Україна не виконуватиме мінських домовленостей так, як їх трактує Росія. Про це заявив міністр закордонних справ України на спільній прес-конференції з очільниками МЗС Франції і Німеччини. Цікаво, що ті про вимогу до Києва надати Донбасові особливого статусу говорили лише мимохідь. Згадали цей пункт Мінська лише коли про це запитав журналіст. Щораз більше дипломати казали про необхідність провести вибори на Донбасі. Мовляв, це ключова вимога до Києва і наступний крок у виконанні мінських домовленостей. Ми дуже уважно стежимо за тим, у якій послідовності виконуються конкретні кроки, записані в Мінській угоді. Ми розглядаємо наступним кроком питання виборів. І Франція, і Німеччина знають, що закон про вибори – це одне, а умови, передумови для їх проведення – це геть інше. Ми чітко заявляємо сепаратистам і російській стороні, що напруга має спасти. Треба зробити так, щоб безпекова ситуація мала сталий характер. А для цього необхідно дати певний політичний горизонт. Чим скоріше ми розробимо новий виборчий закон, тим краще. Тільки коли мешканці Донбасу зможуть під час вільних і чесних виборів висловитись і довірити свою долю представникам самого Донбасу, а не тим, хто зараз шляхом допомоги з боку Росії під час фейкових виборів знаходиться у владі. Тільки тоді у нас є шанс на реалізацію Мінська. Наступного разу міністри Франції, Німеччини та України зустрінуться вже 3 березня. Тоді до них має долучитися і очільник МЗС Росії. Перемови в нормандському форматі відбудуться в Парижі. Там, анонсує голова МЗС Німеччини, зроблять, цитую, рішучі кроки для врегулювання становища на сході України.